Перейдімо до професійних свят. 7 липня отримували вітання люди, котрі присвятили своє життя збереженню найцінніших скарбів нашої землі – працівники природно-заповідної справи. Навіть і у найвіддаленіших місцинах України багато чули про окраси та гордість нашого краю – Національний природний парк Синевир. Туристи поспішають сюди, аби на повні груди вдихнути цілющого гірського повітря, насолодитися первинною красою пралісів, надзвичайним багатством флори і фауни, мальовничими горами та культурно-історичними пам'ятками. Працівники Синевиру виконують чимало завдань, переймаються збереженням та відтворенням природних екосистем, насаджують нові дерева, сприяють збільшенню кількості диких тварин, здійснюють зарибнення водойм, проводять рейди та екологічні акції, слідкують за дотриманням природоохоронного законодавства та проводять просвітницьку роботу. Майже 300 закоханих у свою справу фахівців невтомно слідкують за порядком у Національному природному парку. З нагоди свята вітання їм та усім працівникам сфери адресує директор парку, заслужений природоохоронець України Микола Дербак. Дорогі колеги, йдеться у поздоровлення. Бажаю вам нових звершень на професійній ниві. Нехай джерело вашої життєвої енергії та натхнення буде невичерпним. Карпатські роси додадуть вам наснаги, а могутні праліси поділяться довголіттям. Нехай мир, злагода і любов завжди панують у ваших оселях. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя. Бережімо природу разом.
Yeah.